Чи в тих перших, чи в цих? Ну, як так, до, наверно, в цих. От, як, ну, ці більші. У Галини Яківни з Ушомира нові окуляри, безкоштовні зі США. На гостей жінка не чекала, але сюрприз став приємною несподіванкою. Все буду читати. Газети може виписувати якісь? Я селяночка виписую. Окуляри для читання в Україну передали волонтери американської гуманітарної організації «Місія Євразія». Діана Кноп навіть приїхала особисто і поспілкувалась з українцями, які отримали окуляри. Це люди похилого віку, ветерани, люди з інвалідністю. Цього разу ми привезли 100 тисяч окулярів і сподіваємося, що в майбутньому зможемо ще привезти. Місця, в яких ми роздаємо, це в принципі по всій Україні, а включаючи Київ, Коростені, ось ці села, в яких ми зараз. Відвідала волонтер і Ушомирську лікарню, пацієнти якої також отримали безкоштовні окуляри. Підібрати їх допомагали людям лікарі, серед них Наталя Бугайова, головний лікар Коростенського району Центру первинної медико-санітарної допомоги. Сьогодні і теж і щоденно ми проводимо огляди малозабезпечених ветеранів і їм пропонуємо підібрати окуляри. Я думаю, що ми на протязі місяця, півтора, ми заїдемо в кожне село і запропонуємо, щоб вони підібрали ці окуляри. Місія «Євразія» вже неодноразово надавала допомогу Коростеню. Це інвалідні візки, ходунки, одяг, навіть гойдалки і цілі дитячі майданчики. Сьогодні окуляри для читання, за що люди іноземним волонтерам дуже вдячні.